Зекономлені мільйони, стан доріг та міжнародні рішення. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» в ефірі «М-студіо» підводимо підсумки тижня. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні, мої колеги, про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні. Тож сьогодні ми розповімо про таке. Вибух в офісі. Кому вигідно розпалювати міжнародний скандал? Будівництво ЦНАПу. Тендери для фірм за меж області на десятки мільйонів. Ділянки та продаж майна. Аукціон з продажу. Дороги, якими вони є. Звернення до урядовців. Вітряки чи туризм? Скандальні рішення. Також про те, як розвивається виноробство на Закарпатті, як зустрічали в Ужгороді нерукотворну, чудотворну ікону, про звернення до міського голови події в Києві та як Україна виграла міжнародний арбітраж. Про це все дивіться вже за мить. На цьому тижні «Нафтогаз» виграв історичну суперечку з російським «Газпромом». Стокгольмський арбітраж задовільнив вимоги «Нафтогазу» щодо компенсації за недопоставлені «Газпромом» обсяги газу для транзиту. За рішенням стокгольмського арбітражу «Нафтогаз» домігся компенсації в сумі понад 4,5 мільярдів доларів за недопоставку «Газпромом» погоджених обсягів газу для транзиту. На сьогодні між «Нафтогазом» та «Газпромом» діють два контракти на постачання газу та його транзит на територію України. Нагадаю, 19 січня 2009 року у Москві керівники «Газпрому» за підсумками переговорів Юлії Тимошенко та Владимира Путіна підписали два контракти, які мали визначити стосунки між компаніями на 10 років. Україна відповідно до умов підписаного контракту зобов'язана була платити за 45 мільярдів кубів газу, в той час, коли потреби України становлять близько 35 мільярдів, незалежно від обсягів спожитого газу. Згідно попередньо оприлюдненої прем'єром Володимиром Гройсманом інформації, внаслідок підписаного прем'єром Тимошенко газового контракту з Росією у січні 2009 року, Україна могла зазнати збитки майже на 100 мільярдів доларів. Вартість здійсненої помилки для менеджменту «Газпрому» потенційно становить сотні мільйонів доларів. Російський газовий монополіст компанії «Газпром» не зможе вимагати від України виконання правила «бери або плати», яке передбачене рішенням стокгольмського арбітражу за контрактом на купівлю газу через відмову постачати паливо України з березня цього року, повідомив голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. «Газпром» не виконав свої зобов'язання за контрактом, який переглянув попередній трибунал. Це автоматично означає, що вони не можуть вимагати від нас в цьому році формули «бери або плати». Україна офіційно попередила Євросоюз про те, що Україна не дотримується своїх договірних зобов'язань щодо транзиту газу, також відмовляються виконувати рішення стокгольмського арбітражу. Про це повідомила заступниця голови МЗС України Олена Зеркаль. За її словами, сьогоднішні дії «Газпрому» щодо невиконання своїх зобов'язань та відмови виконувати рішення Стокгольму є загрозою виникнення надзвичайної ситуації в постачанні газу до України та Європейського Союзу. Народні депутати підтримали у першому читанні внесений президентом законопроект про антикорупційний суд. За проголосували 282 народні депутати. Юрисдикція закону поширюватиметься на всю територію України. Законом передбачено, що антикорупційний суд буде судом першої та апеляційної інстанції. Судді до нього обиратимуться за конкурсом. Проектом пропонується визначити додаткові спеціальні вимоги до суддів Вищого антикорупційного суду, пов'язані з предметною компетенцією суду та його спеціалізацією щодо розгляду кримінальних проваджень про корупційні злочини. Близько півтора десятка правоохоронців постраждали під час сутичок під Верховною Радою на цьому тижні. За інформацією поліції, вранці вівторка учасники мітингу принесли під стіни будівлі покришки та хотіли їх підпалити. Працівники поліції намагались припинити їх дії, однак учасники акції почали агресивно себе поводити. Вони кидали каміння та пляшки із запалювальною сумішу у бік правоохоронців. За словами депутата Антона Геращенка, запальні суміші летіли з боку активістів руху нових сил Саакашвілі. Останній всю інформацію спростовує. Фракція Радикальної партії вимагає разом із достроковими парламентськими виборами провести президентські. Таку заяву зробили депутати від РПЛ з трибуни парламенту. Останній час в Україні з ініціативи президента України активізувалися розмови про дострокові парламентські вибори. Буквально вчора, позавчора, в адміністрації президента була таємна нарада, за результатами якої було прийнято рішення про проведення дострокових парламентських виборів. Проте перед цим, наполягають радикали, потрібно змінити виборче законодавство та ухвалити законопроекти про процедуру імпічменту президента і тимчасові комісії, які чекають розгляду з 2015 року. Лідер РПЛ переконаний, дострокові парламентські вибори потрібні Порошенку для того, щоб очолити уряд у майбутньому.
Порошенко вважає, що якщо він програє президентські вибори, 150 депутатів – це йому можливість і трамплін для того, щоб обійняти посаду прем'єр-міністра. Розрахунки, в принципі, правильні. Коли є фракція 100-150 депутатів, можна претендувати на посаду прем'єр-міністра. Але у мене ключове питання – а де тут інтереси українців? Розпуск парламенту за діючої виборчої системи не вирішить проблеми ні боротьби з корупцією, ні всі інші нагальні проблеми країни. Опитування показують, що рівень довіри до діючого президента 7-9%. Отже, дострокові парламентські вибори повинні проводитися разом із президентськими достроковими виборами. І нехай народ вирішує долю і президента, і парламенту. Ну і вдруге за місяць на цьому тижні горів центральний офіс товариства угорців Закарпаття. Чорні від сажі стіни, вибиті вікна, на землі валяються скло та інші уламки після вибуху. Центральний офіс товариства угорської культури Закарпаття вдруге за місяць намагалися підірвати. Але, схоже, друга спроба виявилась більш вдалою, ніж попередня. Вибух стався вночі, і він був такої сили, що будівля згоріла вщент. Поки що всередину нікого не запускають. З ночі і досі тут працюють правоохоронці. Слідчі встановлюють причини вибуху, а також рахують суми збитків. На щастя, ніхто не постраждав. Взрив був потужний, сильніший. Такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі, думав, що землетрус. Він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. У поліції відкрили кримінальне провадження. Виконавець цього підпалу поки що невідомий. Є дійсно зображення з камер зовнішнього відеоспостереження. В тому, що за цим стоїть Росія, яка намагається розтворити українців і угорців на Закарпатті, як вона намагалася розтворити вже багатьма акціями. Тут немає жодних сумнівів. Це провокація для того, щоб розсварити. Тому ця провокація не то, що не розсварить, а навпаки більше згуртує і українців, і угорців, і інших. Угорці Закарпаття припускають, такі провокації повинні розпалити міжетнічну ворож, знаючи, однак, як і після попередніх, ці спроби провальні. Хотілося б мені знати. Треба зловити виконавців, людину чи людей, і спитати їх, що хто їх замовники. Тут край багатонаціональний, живе багато представників багатонаціональностей, і вони живуть мирно, дружньо століттями. Якщо не будуть винувати за таких акцій розслідувані і притягнуті до відповідальності, тоді такі акції будуть повторюватися, що ми не хочемо. Міністерство закордонних справ Угорщини викликало посла України Любовне Поп після підпалу Товариства угорської культури в Ужгороді. Про це йдеться на сайті угорського уряду. В свою чергу посол України в Угорщині заявила, переконана, що українсько-угорські відносини мають стратегічно важливе значення для наших країн і для всього регіону. Для мене особисто немає сумніву в тому, що наші два народи були і мають бути дружніми. Так само я не маю сумніву і у відсутності антиугорських настроїв в Україні. Немає сумніву і в тому, що приклеювання ярликів націоналізму і шовінізму українцям чи українській владі не відповідає дійсності. Прагнення розвивати свою країну, любов до свого народу одночасно притаманною і українцям, і угорцям, і воно жодним чином не суперечить нашій повазі і позитивному ставленню один до одного. Одночасно рішучою має бути відповідь будь-яким проявам радикалізму і намаганням цими почуттями маніпулювати, щоб розпалити міжнаціональну ворожнечу. Кінець цитати заяви Любові Непоп. Цьогоріч у Мукачеві запрацює новий ЦНАП, де містяни зможуть отримати понад 200 адміністративних послуг, зводять його позаду міської ратуші з минулого року. Вже всередині цього року Центр надання адміністративних послуг має відчинити двері для відвідувачів. Будівлю нового ЦНАПу зроблять максимально зручною та сучасною, про це опублікували на цьому тижні на сайті Мукачевської міської ради. То ще все так прозоро та зручно. Для кого наразі це все будівництво, для чого містянам ЦНАП, розбирались наші журналісти. У Мукачеві зведуть новий центр надання адміністративних послуг. І не будь-де, а прямо на території ратуші – історичної та архітектурної пам'ятки. Про це відзвітували на сайті Мукачевської міської ради 3 травня 2017 року. У публікації йдеться. Вже отримано позитивний висновок державного підприємства «Укрдержбудекспертиза» проектно-кошторисної документації, реконструкція існуючих приміщень, адміністративної будівлі під СНАП по площі Духновича-2 в місті Мукачево. Загальна площа новобудови – 1600
634 метри квадратних. Площа реконструкції – 308 метрів квадратних. Новий ЦНАП плануємо звести позаду міської ратуші і зробити будівлю максимально зручною та сучасною. Будівля буде доступною для осіб з обмеженими можливостями, повідомляє перший заступник Мукачівського міського голови Ростислав Федів. В новій будівлі працюватиме офіс міграційної служби, рецепція, зал очікування, санвузли. Також облаштують зал урочистих подій РАХСу, працюватимуть служби Держгеокадастру, МРЕВ. Мукачівці зможуть отримати весь комплекс послуг, оформити документи на житло, землю, внутрішній та закордонний паспорт, права водія та ряд інших сервісів. На засіданні міської ради депутати рішення підтримали, тож будівництву ЦНАПу дали новий старт. Чи дослухались тоді до альтернативних думок у владі? Чи потрібно витрачати десятки мільйонів гривень? Коли в місті незадовільний стан доріг, житловий фонд потребує ремонту, неосвітлені вулиці, потрібно чимало працювати над благоустроєм. Своїми силами ми щось тут підсипаємо, трошки робимо, але ніяких зрушень. Писали в міську раду, підписи всіх жителів вулиці є зібрані, але поки що ніяких змін, зрушень в кращу сторону немає. В квітні місяці побачив на інформації Мукачева.нет, що ці одна вулиця Лебедєва відремонтована, а вулиця Боршакомяцького запланована бути відремонтована разом з вулицею Зеленою. Повинна бути була в списку тих, які будуть закінчені з ремонтом у 2017 році. Ну так у нас асфальт роблять. Що робити? У нас такі майстри дуже добрі. Гроші переводять, а толку нема. Там вони прикладували комунікації і тільки заасфальтували этот именно скритий асфальт. Треба було повністю площадку накривати новим слоєм, цього би не було. Відстоять, ремонтують, куди дінуться. Тільки за счет наших податків і так далі, і так далі. Це жалко, це наші гроші, їх треба беречь. Значить, нічого у нас не буде. Я думаю, що нелогічно зараз будувати ЦНАП. Тобто це виходить, що ми робимо євроремонт у будинку, який розвалюється. Тому я думаю, що має бути якийсь планомірний розвиток міста. Спочатку треба відремонтувати всі ці такі питання, які є нагальними і аварійними. А потім вже, якщо у нас би були всі дороги рівні, всі садочки і школи відремонтовані, тоді б можна було подумати про будівництво ЦНАПа чи ще якихось інших таких об'єктів. Доцільності нагальної не було. Чому? Говорю зразу. Ну, запланувати на цей об'єкт, на реконструкцію цього об'єкту понад 30 мільйонів гривень для проведення робіт – це занадто, при тому, що ми маємо сьогодні вкрай інші важливі об'єкти, які би могли бути реконструйовані, побудовані і так далі, так далі. До речі, і теж до США ті ремонти доріг поточні, капітальні. Під час сесії рішення про забудову ЦНАПу не було одностайним. Наша фракція самопомочі, в принципі, підтримувала тезу, і також у них є розуміння, що дійсно зараз не на часі, напевно, будівництво ЦНАПу, але, як ми знаємо, у нашій міській раді більшість належить фракції «Єдиний центр» і КМКС, тому, звичайно, це рішення було прийнято і підтримано. Згідно замовлення на роботи, за даними сайту системи ProZorro, вартість робіт передбачається в майже 33 мільйони гривень. Із цієї суми в минулому році витратило місто біля 13, точно вам зараз не скажу суму, і в цьому році передбачено ще на завершення будівництва біля 20 мільйонів гривень. Ще на початку 2017 року не передбачалося виділяти 12 мільйонів гривень на створення ЦНАПу. Тому всередині року, щоб акумулювати ці кошти, треба було відмовитися від реконструкції деяких вулиць, садочків. В цьому ж році передбачено 20 мільйонів. Вони закладені вже безпосередньо в бюджет з початку року і повинні, в принципі, планомірно використовуватися подальшим. Для чого потрібно було чергове будівництво на десятки мільйонів? Чи насправді все так ProZorro у будівництві? Спробуємо з'ясувати. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері подавали дві фірми – обидві – «Замаш Закарпаття». Група компаній «Енергомонтаж» зі Львова та ТОВ «Шлях» теж зі Львова. Різниця у пропозиціях – 40 тисяч гривень. Тож, можливо, доцільно говорити про те, що переможець був відомий заздалегідь. Адже переможець ТОВ «Шлях» виконало не один тендер в Мукачеві. За ним вже є ремонти тротуарів, реконструкція внутрішньоквартального проїзду по вулиці Підопригори 5 у Мукачеві на майже 1,5 мільйони. Сеченова – 1,3 мільйон.
Згідно громадської антикорупційної експертизи результатів державних тендерів України, результати тендеру за участі ТОВ «Шлях» мають формалізовані ознаки переможця. Цікавимося більше львівським підприємством ТОВ «Шлях». Вводимо прізвище засновника товариства. Згідно офіційних документів, це Лукіна Валентина Григорівна. Виявляється, що ТОВ «Шлях» не вперше виконує роботи в місті номер 1. Всього перемогли та підписали контрактів Мукачеві ці львівські підприємці на суму 35 514 498 гривень. Уклали з товариством «Шлях» контракти відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради на 32 мільйони майже 800 тисяч, будівництво ЦНАПу та управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради 3 замовлення. Сума майже 3 мільйони гривень. Це згадані вищі реконструкції внутрішньоквартальних проїздів та тротуарів. Переглядаємо контракт на будівництво ЦНАПу. Хто ж його уклав від імені міськвиконкому? Замовник – відділ капітального будівництва, який очолює Ярослав Попек. До членів тендерного комітету, які від імені відділу капітального будівництва надали перевагу ТОВ «Шлях», війшли головні спеціалісти, інспектори цього відділу та заступники начальника відділу капітального будівництва. Заступником відділу капітального будівництва є Федіва Надія Васильівна. Оскільки перший заступник міського голови має таке ж прізвище, то нас ця інформація не могла не зацікавити. Вводимо Федіва Надія Васильівна у пошуку декларацій. Виявляється, її чоловік – радник Мукачівського міського голови, батько першого заступника міського голови, який, до речі, народився на Львівщині. Федів Євген Теодорович. Повертаємось до ЦНАПу, тендер на будівництво якого виграла фірма зі Львівщини. Підозрілим, в тому числі і аналітикам, здається те, що останнім часом на тендерах виграють не закарпатські товариства, а на зразок товариства «Шлях». Кожен із нас має можливість зайти на сайт «Прозоро» і подивитися, чим дихає ця фірма. На жаль, нічим не дихає. Я ніяк не міг знайти офіційні дані, що це за фірма. Єдине, що можна відкрити, це договір, який був заключений з цією фірмою для проведення цієї реконструкції. І там тільки в одному випадку можна було подивитися, що це, хто це, хто директор і так далі. Їх чисельність, їх можливість на тому сайті нічого подивитися не можна. Мене дуже дивує, чому ця фірма при практично відсутності інформації за неї, немає ніякої прозорості, вона виграла цей тендер. Що цікаво, львівські фірми займаються і питаннями благоустрою, і освітленням. В одному з випусків ми розповідали про підприємця зі Львівщини, який освітлює ратушу та інші об'єкти в місті. Інші займаються будівництвом, благоустроєм та ремонтами. Невже в Мукачеві та на Закарпатті немає достойних фірм? Адже принаймні тоді б податки залишалися в області. Чи це ймовірна чергова схема системи відкатів? Стверджувати нічого не беремось. Чомусь у нас пішла така мода, що тендери по використанню бюджету міста, бюджету розвитку міста, практично виграють 90% не підприємці або підприємства міста Мукачево чи Закарпаття. Те ж саме було із закупкою так званих знаменитих наших автобусів. Теж було закуплено через приватне підприємство міста Львова. З неофіційних джерел нам стало відомо, що стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу, імовірним субпідрядником може стати один з колишніх львівських чиновників. Перелік засновників юридичної особи – товариство з обмеженою відповідальністю «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг». Цетлін Ігор Олександрович – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Перелік засновників юридичної особи – ТОВ «Шлях», яке виграло тендер на майже 33 мільйони на будівництво ЦНАПу. Лукіна Валентина Григорівна – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Адреса одна й та сама. Засновник Мукачівського будівельно-монтажного холдингу та товариства «Шлях» мешкають в одній квартирі. Неофіційні джерела припускають, що мати субпідряд на будівництво ЦНАПу може і компанія «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого і є колишній чиновник Львівської ОДА. Розмір внеску до статутного фонду підприємства, який він вніс, – 1000 гривень. А юридична адреса цього підприємства – звичайна квартира, місто Мукачеве, вулиця Береста Олексія, будинок 32А, квартира 82. Цей чиновник, судячи з мережі Фейсбук, є добрим другом одного з депутатів міської ради від владної більшості. Юридична адреса підприємства «Мукачівський холдинг» дивним чином на окрузі того самого провладного депутата. Ймовірно, на користь того, що саме цей колишній чиновник має стосунок до будівництва ЦНАПу в Мукачеві. Говорить і те, що на його сторінці можна знайти інформацію про стан будівництва майбутнього приміщення. У публікації йдеться про проведення авторського нагляду за будівництвом об'єкту «Реконструкція існуючих приміщень адмінбудівлі під ЦНАП по вулиці Духновича 2 в місті Мукачево».
До речі, про згаданого нами пана писав інтернет-портал «Наші гроші». У публікаціях йдеться про те, що саме його компанія вигравала великий тендер на будівництво на Львівщині. Той час, коли він був керівником головного управління житлово-комунального господарства Львівської ОДА. Ми не беремося нічого стверджувати, тому й звертаємося до управління міського господарства надати відкриту інформацію щодо фірми-підрядників. Адже вважаємо цю інформацію суспільно значимою. І жителі міста повинні знати, хто займається будівництвом та є підрядником. Договір підписано на використання бюджетних коштів понад 30 мільйонів. 30 мільйонів коштів, які повинні використатися в процесі роботи по реконструкції цього об'єкту. Я вважаю, що, ну, мої догадки, мені кажеться, що до кінця сроку проведення реконструкції можливий варіант, сума і збільшиться. Здати будівлю в експлуатацію повинні до кінця цього року. До слова, в новому ЦНАПі планується розмістити МРЕО, РАКС, абонентський відділ водоканалу, паспортний стіл та ряд інших комунальних підприємств міста. Тобто, як ми розуміємо, якщо ці установи переїдуть в цю нову будівлю, звичайно, звільниться в місті Мукачеві декілька дуже ласих, так би мовити, шматочків нерухомості. Що з нею потім в подальшому буде, сказати важко, це все. Це краще запитати міського голови. І тут згадується історія із приміщенням жіночої консультації та проводяться певні аналогії. Це приміщення вже виставляють на аукціон з метою подальшого продажу. І ці об'єкти теж так будуть переведені, потім будуть виставлені на аукціон і будуть продані. Кому? Це вже питання зовсім друге. Не буду я затрагувати це питання, це вже буде на совісті тих депутатів, які будуть голосувати щодо передачі власність тої чи іншої фізичної чи юридичної особи. Кажуть, новий ЦНАП хочуть зробити з прозорими стінами, аби символізував прозорість дій чиновників. Чи настільки прозорими є його закладені основи? Подивимося, як закінчиться це будівництво, як закінчиться та реконструкція і по закінченому періоді, яка буде використана сума. Я думаю, що вона буде, ну, на процентів 20-30 більша. Наші чиновники, які сьогодні контролюють реконструкцію цього об'єкта, зацікавлені в тому, щоб максимально списати бюджетні кошти на цей об'єкт і прозвітувати нашим мешканцям, що от дивіться, як ми ефективно спрацювали по забезпеченню вашого благополуччя щодо надання послуг по цим питанням. Я вважаю, це популізм, повний води популізм, і говорити за якусь ефективну працю щодо нашої мерії я не бачу можливості. Як то кажуть, благими намірами. Ну і нагадаю, нещодавно ми розповідали про те, що в Хусті теж будують ЦНАП. Ми поспілкувалися з будівельниками, які працюють там. Запитали їх і про вартість будівництва подібних об'єктів. Вартість будівництва усереднена зараз по об'ємам робіт по будівництву ЦНАПа. В середньому з благоустроєм виходить біля 11 тисяч, ну від 10 до 11 тисяч в загальному вийде за квадратний метр будівлі офісної. Робота ще не завершена, тобто, ну, вже по завершенню, точніше можна буде сказати загальну суму. Але на даний момент по договору от така сума виходить. Тож порівнюємо. 1634 квадратні метри Мукачівського ЦНАПу множимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Нехай не 18, а 20 чи навіть 25 мільйонів. Але ж мукачівці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 32 мільйони. Це станом на сьогодні. І нема жодної гарантії, що до кінця року для цього не виділять ще кілька мільйонів гривень. Запитали ми у хуських будівельників, чи беруть вони участь у подібних тендерах. Брали участь у тендерах у Мукачівському районі, у Віршавському районі, ну, але не виграли тендера. Ну, місцевим підприємствам трошки легше вигравати, вони можуть зменшити ціну, тому що не треба по різних причинах там витрати менші в них, тому що вони на місці, нам вже треба і добиратися, проживати десь. Ну і повертаючись до ЦНАПу в Мукачеві, знову ж таки постає питання, чому тут надають перевагу підприємствам не те, що за меж міста, а й за меж області. В той час, коли забудовники кажуть, що на місцях зазвичай надають перевагу своїм же підприємствам.
Підприємство, яке знаходиться на місці тендера, може знизити ціну до мінімальної, за яку може виконати. Запитали мої колеги будівельників, чи взялися б вони за будівництво Мукачівського ЦНАПу. Кажуть, потрібно бачити документацію і проекти, але. І не бачимо навіть, коли він проводився, той тендер. Не цікавився. Тож, підсумовуючи, поки що ЦНАП у Мукачеві платникам податків обходиться в майже 33 мільйони гривень. Чи варто говорити про завищення вартості? Ці питання мають вирішувати аудитори та правоохоронці, якщо факти будуть доведені. Наводить на певні роздуми перемога фірм за меж міста та області, переважно зі Львівщини, які і отримують контракти на найбільші суми в той час, коли місцеві підприємці про такі речі навіть не здогадуються. Чи все так відкрито і прозоро? Чи йдеться знову про родинні зв'язки, земляцтво, замовчазної згоди депутатів та керівництва міста? Висновки робити кожному. Ми ж через засоб масової інформації звертаємось до влади зробити максимально прозорими рішення, які стосуються коштів платників податків, тобто кожного з нас. З приводу будівництва скандального об'єкту до міського голови звернувся і голова Мукачівського осередку Радикальної партії, заступник голови обласної організації РПЛ Володимир Шубець. Тож наводимо текст заяви дослівно далі. Андрію Вікторовичу, ви мер Мукачева, яке називається містом номер один. Позиціонуєте себе та свою команду як прогресивну, яка в своїй роботі керується європейськими цінностями. Зверніть увагу на те, як члени вашої ж команди дерибанять кошти громади міста, прикриваючись тендерами та замовленнями. Будівництво ЦНАПу мукачевцям вже обходиться у майже 33 мільйони гривень. Цілком очевидно, що до кінця року виникне потреба виділити ще кілька мільйонів на його добудову. Станом на сьогодні вже зрозуміло, що вартість робіт за вищена, щонайменше на 10 мільйонів. Звертаюсь до вас, як до міського голови, розірвіть договори з сумнівними компаніями із за меж міста та області. Збережіть кошти платників податків Мукачева. Я зі свого боку, як представник громадськості, готовий надати вам всебічну консультативну та організаційну допомогу та підтримку, аби довести факт, що закарпатські будівельники відомі своєю майстерністю далеко за межами області і країни, здатні побудувати найгірше і дешевше. А кошти громади незаконно використані сумнівними фірмами, договори з якими укладені від імені міської ради, а значить і від вашого імені теж, зможете перенаправити на лікування важкохворих та тих, хто насправді потребує допомоги та підтримки. На потребу збільшення фінансування цих програм вже неодноразово звертав вашу увагу. Голова Мукачівського міського осередку РПЛ, заступник голови Закарпатської обласної організації РПЛ Володимир Шубець. Продаж земельних ділянок, будинків, квартир, нежитлових комерційних площ, іншого рухомого та нерухомого майна через аукціон користується популярністю в Україні. А з розвитком інформаційних технологій проводити публічні торги стало набагато простіше. Це з одного боку. З іншого, не всі люди мають доступ до інтернет-ресурсів, тож і не мають можливості брати участь в аукціонах. А це на руку особам, які хочуть знизити вартість певних об'єктів. Так, до прикладу, будівлю колишнього радгоспу заводу Мукачівський площі понад 3 гектари в центрі Мукачева продали з аукціону за 3 мільйони гривень. Ось ця занедбана будівля площею понад 11 тисяч квадратних метрів на вулиці Духновича, 89, в центрі Мукачева належить радгоспзаводу «Мукачівський». Раніше підприємство площею 1600 гектарів було відоме на весь Радянський Союз. Тут розливали вина, виробляли горілку, вирощували пшеницю, кукурудзу, кісточкові плоди. На сьогоднішній час підприємство є збитковим в зв'язку з тим, що починаючи з 2000 року на підприємстві вже ніякі виробництва не ведуться. Да, не працює, але згідно закону цей об'єкт не підлягає приватизації і воно відчужити його не можна без дозволу Верховної Ради, змін у законі Верховної Ради. На засіданні виконавчого комітету 27 лютого піднімали питання заборгованості по заробітній платі підприємств УТОС та радгоспзавод «Мукачівський». Мільйон гривень – це вже дуже багато. Так, розслідковується така заборгованість на 1.1.2017 року. І порівнюючи з 1 грудня 2017 року, заборгованість поступово зменшується. І це питання є на контролі в управлінні праці соціального захисту населення. Заборгованість по заробітній платі є. Вона десь складає на сьогоднішній час десь 340-350 тисяч гривень. Ну, в зв'язку з тим, що ніякого виробництва не ведеться і погашення заборгованості по заробітній платі є на даний час неможливий. Відповідно до закону, першочергове отримання дозволу на цей об'єкт, який був проданий радгоспзавод «Мукачівський», мали тільки працівники, у яких була заборгованість по заробітній платі. Але виконавча служба не повідомила ні одному з працівників про заборгованість і продаж цього майна. На мою думку, якщо
один із працівників, я впевнений, що купили би цей об'єкт, не така то й велика сума, але їм не була надана нагода. Виявляється, державне підприємство без відома керівника та колективу за борги продали з аукціону. З невідомих причин було звільнено з березня місяця 2017 року, і через Мукачівський міськрайонний суд мене було поновлено на посаді директора виконавчого обов'язки у грудні місяці. Під час моєї відсутності до мене дійшло, що от державне підприємство, частина державного підприємства агроторгове підприємство «Розвиток Мукачівський» було продане. А щодо торгів, ну, на мою думку, що вони відбулися незаконно, тому що не може бути, що у місті Мукачеві куплено за 3 028 000 гривень такий огромний об'єкт. Крім того, ця земля в центрі міста. Під час комісії нам на розгляд прийшли документи про надання земельної ділянки більше 3 гектарів новому власнику майна радгоспповинзаводу. Мене ця інформація здивувала, чому ми зобов'язані віддавати 3 гектари нашої землі власнику, чому він був проданий і так далі. Виявилось, що за борги, тобто зарплатні борги, і дійсно він був виставлений державним на державний аукціон в інтернеті, називається СЕТАМ. Дійсно він був проданий фактично за безцінь, за 3 мільйона гривень, трохи більше, це копійки просто за то майно, яке ви бачите позаду нас. Крім того, якщо майно продано, її власник має першочергове право на придбання і земельної ділянки. Земля, яка знаходиться під цією будівлею, на сьогоднішній час міськвиконком, Мукачівський міськвиконком виставив на приватизацію. Тобто вже підготовлено було протокол до рішення сесії, що майно та об'єкт, земля в кількості 3,22 гектара землі пішло на відчуження, тобто передають у власну власнику. Кому на сьогоднішній час? Я поки що не отримав ніякої інформації. Наразі, за браком інформації про законність таких торгів без його відома та членів колективу, виконуючий обов'язки керівника радгоспзаводу надіслав запит до Міністерства агрополітики, до прокуратури області та до губернатора, аби розібратися, чи законним чином відчужено майно підприємства. Член земельної комісії вважає, що майновий комплекс могла викупити Мукачівська міська рада і потім продати його набагато дорожче, або ж використати на благо громади. Поруч із цією величезною ділянкою є скважина з термальною водою. Тобто тут може бути надзвичайно корисний соціальний об'єкт. Тут спокійнісінько можна збудувати аквапарк, який буде приносити і прибутки, і оздоровлення для мешканців міста, і для наших гостей стати туристичною родзинкою міста. Ну, можливо, десь якісь, скажімо так, ділки скористалися цією можливістю. Думаю, через кілька років все нам стане зрозуміло. Це не єдиний цікавий об'єкт, який продається на аукціоні за безцінь і який міг би поповнити бюджет міста. Закликаю навіть мукачівців десь слідкувати за такими аукціонами, такими продажами, тому що на таких маловідомих аукціонах продаються дуже цікаві об'єкти, які думаю, навіть варто було б міській раді теж уважно слідкувати за цим, щоб викупати ці об'єкти в інтересах громади. Стан доріг Закарпаття вкрай незадовільний. Про це неодноразово говорили на сесіях усіх рівнів. Висвітлювали в засобах масової інформації, з боку місцевих жителів влаштовували акції протесту. Регіон перенасичений автотранспортом і легковим, і вантажним, а наші дороги й надалі руйнуються. Вибіркові ямкові ремонти не вирішують проблеми. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням виділити для служби автомобільних доріг Закарпатської області кошти на ремонт дороги державного значення Мукачево Рогатин та на ділянку дороги Берегово-Виноградів Велика Купаня. Мої колеги проїхалися цими нелегкими шляхами, аби з'ясувати, в якому вони стані, що з цього вийшло. Ірина Ковальчук готова поділитися. Закарпаття – прикордонна з Євросоюзом область, візитівка України. І перше, що бачать відвідувачі краю – бездоріжжя. Водії вантажівок шоковані станом автошляхів. Але найбільше обурені місцеві жителі, адже їм доводиться долати гори-дороги щодня і потім ремонтувати свої автівки. Яма на ямі, а подекуди – понадметрові вибоїни. Це дорога у селищі Вилок Виноградівського району, що на самому українсько-угорському кордоні. Пішком навіть не можна ходити. Так.
даже рано утром не видишь, где дорога, где яма. Порог постоянно, а дом так трясутся, что то не можно даже дом посидеть, вечер не можно спать. Рідко хожу з цією машиною, то добре. Коли за границю йдемо, тоді лише візьму цю машину. А тут яку? Рено маю, теж іномарку маю, ремонтуємо. І зараз повністю треба перебрати ходову. Ужасно страшно дорога, бо виходячи навіть з берега починаючи та десь, а в сторону Виноградова там теж. Якщо піти направо на Вінок повернути, то ужасно. Вроді всі податки там і у бензинах, так як казали, що Азаров тоді колись. А результатів система дуже погана. Так що той. Щось треба дуже міняти. Міжнародна дорога, це ж таможня той знаходиться. Так що той би хоча б той мало би бути. Такі великі приходи є з таможні. Всі проценти, всі плани перевищені, а грошей нема. Щось покрали. Це справді дорога державного значення М-23 Берегово-Виноградів Велика Копаня. Знімальна група відчула на собі суцільні ями до міста Виноградів. Дорога не покращується аж до села Велика Копаня. Востаннє капітально ремонтували цю ділянку у 1990 році, а інтенсивність руху – майже 6 тисяч автівок на добу. До Хуста автошлях, який у народі називають Рокосівська траса, у минулому році відремонтували. А от далі, у сторону міста Тячів, аж до Рахова, дорожнє полотно як решето. То дорога разі, то пародія, бойтеся Бога. Ну, добре, я плачу страховочку. Єжегодно. Як пенсіонер плачу, як положено, завжди вовремя. Недавно дві колеса урвав у Деревляному мосту. Дві колеса урваємо. Нові колеса розрубаємо, розмити в яму таку велику. Хто мені компенсує? До когось обращати? А жалуються ніякому. Дороділо брошатися в Тересві, то нема смисла. Вони ж зов'ять руками, у нас нема средств, за що ладати яму. То безпреділ, то взагалі. Дуже погано. Місяць-два і на сервіс. Таке питання, чому не ремонтують? Тому питання, чому не ремонтується? Отож ви не перші, ходите, знімаєте, а толку з того ніякий. Кому так, до кого обращатися? Нікого. Мукачево-Рогатин-Біберка-Львів – це теж дорога державного значення Н-09, 40 кілометрів з якої прокладено Тячівщиною. У 2016 році був проведений тендер і фактично проклали дорожнє покриття до села Костелівка Рахівського району, а от від Рахівського району і до Мукачева стан дуже незадовільний. Відсутність розмітки, ями відчувається на собі. Вона проходить фактично через всю область і з'єднує майже всі райони, тим більше є транзитною до Івано-Франківської області і ускладнює рух фактично туристів, які приїжджають до нас із-за кордону. Враховуючи те, що це є дорога державного національного значення, то вона, ми не можемо її ремонтувати ні своїми силами, ні. Вона експлуатується Укравтодором, фактично обласним. Минулому році був проведений тендер на ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Проектно-кошторисно розроблялася це як позаминулого року. Відповідно, за цей час, ну ви бачите, так, як, з якою швидкістю десь руйнується, то що довгий час, ми знаємо, так, дороги належно не утримувалися, не виділялося фінансування, тому була потреба, є ще потреба значна в коштах, щоб закрити ті ділянки, які були не враховані при проведенні тендеру. Тому народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися з депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням виділити для служби автомобільних доріг Закарпатської області 1,450 мільйонів гривень для завершення поточного середнього ремонту всього пошкодженого полотна
Автодороги державного значення Н9 Мукачево-Рогатин, що проходить територію Тячівського та Рахівського районів. А також 337 200 000 гривень для відновлення дороги М23 на ділянці Вилок – Велика Копаня протяжністю понад 28 кілометрів Виноградівщиною. У запиті йдеться про необхідність відновлення шляхів, адже від цього залежить рівень життя населення, інвестиційна привабливість та розвиток туризму щонайменше. Не кажучи вже про те, що Закарпаття – транзитна область. Це значно покращить стан дороги, в першу чергу, а відповідно зробить її, скажімо, більш людям буде зручніше і швидше добиратися як до міста Мукачево, відповідно, і до міста Ужгорода, так і в бік туристичного регіону Рахівщина, ну, відповідно, там і Франківщина. Тобто це покращить можливість для розвитку туризму, зокрема, в нашому регіоні. Поки чекають відповіді і чиновники, і місцеві жителі сподіваються, що хоч дороги державного значення цього року відремонтують. Рекреаційна зона чи промисловий парк? На Закарпатті тривають бурхливі дискусії щодо необхідності будівництва вітрових електростанцій на Боржавських полонинах. Екологи, спортсмени, представники курортної сфери виступили проти забудови карпатських хребтів вітровими електрогенераторами. Вони переконані, після будівництва Боржавський хребет вже втратить свою самобутність, а про розвиток туризму можна буде забути. Втім, є й такі, хто стверджує, що економічний зиск від будівництва набагато вищий за всі інші критерії, всі за та проти. Вислухала і Світлана Комлєва. Полонина Боржава – місце, яке щороку приваблює тисячі туристів та мандрівників. Взимку сюди їдуть лижники та сноубордисти, фрірайдери та любителі скітуру. Влітку на полонинах проводять змагання з даунхілу, парапланеризму та інших видів спорту. Тож інформація про те, що полонини планують забудувати вітряками, в першу чергу неприємно здивувала спортсменів. Ну, у нас був такий легкий шок. Почали взнавати, що відбувається, і нас повідомили, що вже не то, що проєкт, а вже з 18-го року буде будівництво. Для нас, парапланеристів, це ну, катастрофа. Це просто катастрофа. Ці вітряки, вони ну, майже ставлять хрест на польотах парапланеристів, дельтапланеристів на полонині Боржав. На Боржавських полонинах природа створила чудові умови для польотів на парапланах. На сьогодні це місце залишається єдиним в Україні, де можуть проходити змагання з парапланеризму міжнародного рівня. Однак через вітрові електростанції, які запланувала встановити на схилах Карпатських гір турецька фірма, розвиток цього виду спорту стане неможливим. Така перешкода 100-метрова, вона створює за собою ці от вихріві потоки повітря при певному вітрі. Тобто навіть якщо теоретично парапланерист чи дельтапланерист стартує між вітряками, набирає висоту і хоче перелетіти в село, щоб собі там літати, то ще кілька кілометрів за вітряком буде цей ротор, який для параплана ну, створює найбільшу небезпеку. Тобто параплан – це м'яке крило, його може зложити і якби з пілотом може трапитись якийсь нещасний випадок. Боржава стане майже непридатним місцем для розвитку дельтапланерного, парапланерного спорту. Та, як виявилось, не спортом єдиним. Міжгірщина – район, де роблять ставку на туризм та рекреацію. А вітряки, які будуть зведені в притул до популярних туристичних об'єктів, зіпсують самобутність Карпат. Їх будівництво може завдати непоправної шкоди довкіллю, а про розвиток туризму та спорту можна буде забути, вважають у районі. У нас є на першому місці – це рекреація і туризм. На сьогоднішній день до нас турист приїжджає, щоб побачити дику природу і ту красу, яка в нас є. Це ж не тільки перлина Пилипецької громади, чи Міжгірської громади, чи навіть Воловецької. Це перлина всієї України. Допустимо, наверху побудуємо вітряк, а внизу у нас водоспад Шипіт. Одна з ну, перлин Закарпаття. Ну як, якщо пропаде вода в цьому водоспаді, як нам бути? Є і літній туризм, є в цьому випадку і парапланеризм, є і кінний спорт, є і поїздки на автомобілях, на квадроциклах, є різного роду екскурсії до храмів, до різного роду наших таких природних ізюминок. Це все практично чуть-чуть притупиться, призупиниться. У Міжгірському районі майже кожен має відношення до туристичної галузі. Все менше людей їдуть за кордон на заробітки. Місцеві вже зрозуміли, заробляти можна і тут. Зараз головне не втратити туриста. А от будівництво вітряків, на думку тутешніх, може приїжджих просто-напросто відлякати. Міжгірський район – це 100% гірська територія. Альтернативи іншим якимось розвитку району дуже мало. Це прекрасна зона відпочинку. Якщо тут будуть над головою лопасті 50-метрові крутитися, це для відпочиваючих, який приїхав
відпочити, побачити природу – це не дуже цікаво. І думаю, що це навіть йому неприємно. А от Воловеччина та Свалявщина – райони, які радо зустріли інвестора. Тут вважають, будівництво вітряків дасть поштовх для розвитку інфраструктури. Орендна плата поступає вже в Воловецьку селищну раду. За рік це порядка десь до 900 тисяч тільки за оренду землі буде поступати в Воловецьку селищну раду. На себе вони беруть зобов'язання відремонтувати дорогу на Плай, наверх, на ці полонини, соціальні об'єкти, створити 30 робочих місць. Ну, сказати зараз, що якийсь буде негатив, значить, роботи ще не починалися. Це ще йде все-таки в стадії все узгодження. Але треба його доопрацьовувати і вивчати всі можливі варіанти. Якщо шкодить, значить треба, щоб це було доведено, що це шкодить. Якщо нераціонально, доведено, щоб нераціонально. До спорів долучились підприємці, активісти, екологи, депутати різних рівнів. Аби висловити свої погляди, прихильники обох сторін зібрались біля будівлі Воловецької РДА. У кожного свої аргументи за та проти. Завтра буде місто горок. Наслідство ми оставимо нашим дітям горки з вітряками, з вітрилями. Ви не думаєте об цьому? Ви ще розумієте, що гоїр у нас більше не буде. І якщо ці понищити, у вас більше не буде. Степів у нас багато, які нічого там не родять. За енергетику чисту, але не в горах, де на Україні їх 5%. Якби ми участвували, наприклад, в процедурах того, коли то розбирається питання, щоб ми чули фахові якісь висновки, ще щось там, орнітологи мали сказати своє слово і так і тому подібне. Бо знаєш, що, наприклад, низькочастотні ці всі коливання, що будуть створюватися, вони можуть впливати в сам процес, треба спочатку то вивчити питання добре, а процесу вивчення нема. Є процес вивчення від тих інвесторів, що вклад, бо ясно, що не свою думку будуть вам обґрунтовувати. Чому не розвивати район? От я не бачу взагалі ніяких проблем у тому. Може, я є мінуси. По-любому, кожній будівництві є якийсь мінус. Люди не строїть дом, теж є мінус. І я не бачу взагалі ніяких проблем. То є не ядерна, атомна якась. Вітряк крутиться, дають електроенергію. Так, людина буде заробляти на тому гроші, звісно. Ми всі для того вкладаємо гроші, аби заробляти гроші. Або то, що він дає робочі місця, 40 робочих місць. 40. Ну що це, проти туризму. Після годинної дискусії на дворі більшість перемістилася до зали засідань, де в той час звітувала голова Воловецької РДА. Тож вже з трибуни присутні продовжили висловлювати свої аргументи за та проти. 288 тисяч євро забирають ці хлопці, щодня будуть збирати після того, як побудують ці вітряки. 50 тисяч євро вони хочуть дати на три райони. Ну це смішна сума, але нас навіть сума не цікавить. Мова йде про рекреацію, про те, що ми залишимо своїм дітям. У нас таке прохання, врахуйте все, всі плюси і всі мінуси. Ну пріоритетом же ж є рекреація. За словами Воловецького селищного голови, за оренду землі забудовники будуть сплачувати до 800 тисяч гривень на рік. А це суттєве поповнення місцевої казни. Неоднозначна думка і у нашої громади. Звичайно, ми будемо ще рішати, багато є і проти будівництва. Ми будемо доносити, ми будемо з громадою це вирішувати ще. Також можемо судити плюси і мінуси цього будівництва. Але як я, як селищний голова, мав бути проти, коли надходження до мене майже під 1 000 000 гривень йдуть в нашу селищну раду, яка ніколи, лише останній час ми маленько вийшли в плюси. Можете дійсно підняти наші дані. У Воловецькій селищній раді надходження протягом 2016-2017 року туристичний збір ми мали 6,5 тисяч гривень. Ми думали, що зовсім мало цих садиб, і дійсно туристам не можуть надати там великі кількості послуг. З ваших слів виявилося, що досить немала кількість. І тут же ви говорите, що збір складає 6 тисяч гривень. Як це поєднується, що є така велика кількість об'єктів туристичної інфраструктури, яка може приймати таку кількість туристів, і тут же такі малі збори? То може проблема в якості процедури цих зборів? Законодавча база, по-перше, не дозволяє нам проводити кожного готеля, кожний перевірку. Ну це, ви знаєте, це більше до органів фіскальних, які збирають податки. Навіть взяти сьогодні інформацію про недоїмку по наших підприємцях і підприємствах, ми можемо тільки в обласному управлінні ДФС. Екологи ж попередили про можливий вплив такого масштабного будівництва на міграційні шляхи птахів, що проходять над Боржавськими полонинами. Також розповіли, що на межі зникнення може опинитись унікальна флора цієї місцевості.
Колишня природна рослинність, арктоальпійська рослинність, первинна, характерна лісобальпійського поясу, на сьогодні на Боржавах збереглася виключно погребенням 25-метровою смугою максимум. Будь-яке втручання в неї механічне веде до її знищення і невідновлення. Будь-яке фрагментування, інсуляризація, як називається, водоносних горизонтів, може мати непередбачені наслідки не тільки для потічків, але йде мова і про лісові ділянки, всихання ялинників, живий приклад цьому, це один із цих наслідків. І безперечно на обводненість річок і водоносні горизонти у селах, у населених пунктах. Це лише частина впливів, які може викликати подібне будівництво. Як відомо, Міжгірщина, на відміну від Воловеччини та Свалявщини, не дала дозвіл на будівництво вітряків. Однак забудовники вирішили розмістити вітряки прямо на межі двох районів, не врахувавши охоронні зони вітроелектростанцій. Свалявська РДА погодила межі і на оренду земельних ділянок інвестору, яка знаходиться на Річківській сільській раді. Тобто ми звертаємося до Держгеокадас, отримуємо довідку, що земля Річківської сільської ради Міжгірського району, а вони погоджують на цій території свої ці. Втім, зі слів голови постійної комісії районної ради з питань використання природних ресурсів Олександра Соломка, забудовники готові піти на компроміс. Ми готові перенести не три вітряки, а 11. Все, що стосується великий верх і гора Граб. Все, що йде по межі між Пилипецькою, Березниківською, Ісківською і частиною Річківської сільської ради, ми готові перенести. Уже вся робота по цьому проведена з інвестором. Нема ідеальних проєктів. Я просто хочу, щоб ми знайшли конструктивну лінію поведінки. Ми знімаємо питання парапланеризму, екологи дають своє заключення, яке має бути згідно законодавства. Ми виставляємо це все на згідно закону охорони на вплив на довколишнє середовище на аналіз і після цього приймаємо рішення. Аби зняти напругу, голова райради запевнив, поки окрім затвердження депутатами нормативно-грошової оцінки земель, інших рішень щодо будівництва вітряків не приймалось. Тим часом на обласній сесії створили комісію для об'єктивного вивчення ситуації навколо будівництва вітряків з урахуванням інтересів усіх сторін і недопущення конфронтації між районами. Знайти розумний компроміс з усіма сторонами. І саме за цей розумний компроміс я буду виступати, закликати колег і в сесійному залі, і, можливо, потрібно буде спілкуватися представникам районів Міжгірського, Воловецького, Свалявського, так як у них поки що різне бачення. Ну і зрозуміло, ті всі питання, які піднімають асоціації туристів, палапланеристів, піших туристів і так далі, вони теж мусять бути почутими для того, щоб це дійсно було мало користь, а не один бізнес знищив інший, який розвивався не за рахунок держави, а розвивався приватними грішми, людьми, які їздили в Чехію на заробітки, вкладали кошти в якісь садиби, а зараз це все, ну, як мінімум, під загрозою. Тож попрацювати доведеться ще багатьом фахівцям. Ну і, звісно, остаточні крапки над «і» мають поставити експерти-екологи. Ще одна пріоритетна для Закарпаття галузь – розвиток виноробства. На цьому тижні мої колеги побували на одному з підприємств і готові розповісти, що допомагає чи навпаки заважає Закарпаттю отримати статус краю виноробів. Закарпаття – край, де є все і навіть трохи більше. Хто тут був, обов'язково повернеться. Унікальний клімат, туристичні родзинки, тематичні фестивалі, гастрономія. Перераховувати в деталях все, за що туристи та місцеві цінять Закарпаття, доведеться довго. Сьогодні ми розповімо про одну з найпопулярніших родзинок краю – виноробство та культуру споживання вина, яка вже стала традицією у всьому світі. Чому французів найменше серцево-судинних захворювань в Європі? Бо вони регулярно вживають до їжі вина. Регулярно, але в міру. Що треба забувати про міру. Але отриманню благородного напою передує ціла низка важливих процесів, перший з яких – обрізання лози. Ближче до основної. Це потім сюди прив'язано. До основного. І це потім люди йдуть, далі і акуратно в'яжуть, і підтягнуть, і будуть прив'язувати. Один кущ. Оце обрізка одного куща. На одному вагоні буде у нас півтора, бо один, хай буде один, одне гроно. І множити на кілограм. Тут можемо на цьому кущі мати 10-15 кілограмів. Це столовий. Це столовий. Саме в Берегові знаходиться найбільше підприємство, яке випускає вина різного гатунку. Площі виноградних угідь, якого займають по всьому Закарпаттю, 272 гектари. Саме
Саме на цих полях ростуть більше мільйона саджанців. Вони дають вина декількох сортів, які визнали улюбленими споживачі та європейські спеціалісти. Літом 2017 року на закритому конкурсі в Венгрії наше Черсі Гефюсереш, наше Закарпатське, обійшло своїх венгерських колег і на закритій дегустації отримало золото. Коли дозріває врожай, винороби його збирають. Далі насипають в дробарку. Отримана мезга потрапляє під прес, а готовий сік розливають у спеціальні резервуари. І в результаті ферментації, тобто бродіння, отримуємо напій. Не останню роль для якісного вина відіграє витримка. Термін та місце зберігання дають аромат та своєрідний смак. Крім марочних, він є ще просто витримані. Марочні вина витримуються півтора року, мінімум дубові тари. Витримані вина, вони достатньо мінімум 6 місяців витримки. Продукція цього виноробного підприємства йде на експорт в США, Австралію, Канаду, Ізраїль. Але виробник звертає не меншу увагу і на місцевого споживача. Очень далеко за пределами нашего края закарпатские вина любят и любят стабильные на протяжении долгих лет. У нас нет особых вин, и на самом деле для нас самый важный рынок – это рынок Украины. І це легко об'ясняється, я думаю, це всім понятно. Здається, все майже ідеально, і культура споживання вина украй розвивається. Але і в цій бочці меду є своя крапля дьогтю. Місцеві винороби дійсно роблять якісні вина, але інколи зустрічаються і недобросовісні винороби. Тож куплене закарпатське вино виявляється не кращої якості. Це дуже погано, коли від нас виїжджають гості нашого краю, везуть у пластмасовій пляшці вино дуже низької якості, з якимись ароматизаторами. Ми наносимо шкоду усім на рівні держави. Щоб мінімізувати такий негативний досвід, потужне виноробне підприємство організувало семінар для екскурсоводів. Адже саме від них залежить, що побачить турист, що скуштує та що вип'є. І яке у гостей краю буде враження від Закарпаття. Ми досить часто подорожуємо і бачимо, що в інших країнах дуже патріотично відносяться до, в першу чергу, до виноробства в певних регіонах. І тому ми хочемо якби добитися того, щоб кожен екскурсовод, в першу чергу, коли його питають, яке вино потрібно скуштувати на Закарпатті, це має бути закарпатське вино. На 99%. На семінарі лектор приділяє увагу від самого зародження виноробства і до наших днів. Історія, міфологія, тенденції його розвитку та навіть технологія виготовлення, їх сорти. Дуже цікавий вибір навіть тонувар, дуже плотні ягоди, дуже соковиті, дуже товста шкірка в них. І вино також виходить не дуже таке насиченого кольору, не дуже темно, але дуже такий фруктовий смак. Наскільки важливі усі ці нюанси, відзначають самі екскурсоводи. Кажуть, жоден тур не обходиться без винного маршруту. Так само, як і без питань щодо найменших деталей виготовлення напою. Адже туристи зазвичай і гадки не мають, як відрізнити той чи інший сорт вина. Обрізання лози на практиці – це ж роз'яснення по процесу виробництва вина, тому що дуже часто про ці процеси не говориться в таких деталях. І от коли тебе питають, натуральне чи не натуральне вино, ти кажеш, ну, звісно, що натуральне. А поясни чому? А як роблять на тому етапі? А як роблять на тому етапі? Як воно відстоюється в бочках чи в сталевій тарі? А як це впливає на саме вино? От, На цьому заході ми ці дрібниці всі могли дізнатися. Україна переважно, з винятком південних регіонів, це не винна держава. В нас ще туристи переважно із Києва, Харкова, Дніпропетровська, Вінниці, тобто це не винні регіони. Найбільш такі освічені у цьому напрямку – це, звичайно, туристи із Одеси, ну, із тих наших південних областей, де виноробство і вирощування винограду і виноробство є звичайною справою. Спеціально для глядачів М-студіо даємо декілька лайфхаків, як правильно, з користю та задоволенням посмакувати вином. Отож, записуйте. Білі вина подаються охолоджені приблизно до 10 градусів за Цельсієм. Наливаємо в келих завжди менше ніж половину, щоб ми мали місце, де його розбовтати, для того, щоб краще відчути ароматику вина. Так? І тримаємо теж келих таким чином, або ось так. Збовтуємо, відчуваємо аромат, беремо ковток на 2-3 секунди. Тримаємо в роті, повільно ковтаємо, повільно, щоб від наших рецепторів інформація дійшла до мозку. Білі вина, вони легкі вина, вони подаються до легкої, до білої їжі. М'ясо риби біле, м'ясо птиці біле, сири, салати, овочеві блюда, не жирна, не важка їжа. От червоні вина, коли говоримо про червоні вина, то вони подаються 15-16 градусів. Червоні вина вже подаються до червоного м'яса, до важкої їжі.
шашлики, свинина, баранина, більш жирна їжа. Чому? Тому що червоні вина, вони більш екстрактивні, більш насичені, і речовини, які в них містяться, вони допомагають переварити ту важку їжу. А щоб не був важким ранок, споживайте не більше 100-150 грамів на день. І обов'язково. Треба забувати помір. Із благословення Папи Римського Франциска мешканці та гості Закарпаття мають нагоду молитовно долучитись до поклоніння чудотворному образу Спаса Нерукотворного в Ужгородському Христово-Здвиженському кафедральному соборі з 4 по 17 березня. Як зустрічали ікону, бачили й мої колеги, тож вони і діляться подробицями. Недільний ранок в Ужгородському кафедральному греко-католицькому соборі розпочався із святкового богослужіння. Переповнений людьми, собор в очікуванні побачити одну з найдавніших та найбільш вагомих реліквій християнського світу – ікони із зображенням Ісуса Христа. Першими поклонитись святині священики з молитвою запрошують дітей. Історія ікони Бож Спаса Нерукотворного бере свій початок в першому столітті нашої ери. Згідно святого письма, тодішній правитель Одеси, будучи важкохворим, прийняв християнство та попросив Ісуса зцілити його. У відповідь Христос послав до царя своє зображення, яке відбилось на полотні. З цього часу реліквія переносилась в декілька місць, останнім з яких став Ватикан, де святиня зберігається і по сьогоднішній день. Останно, то, що я ще знаходився в одному монастирі, коли Гарібальді своїми військами в 1870 році захоплював середню Італію і Рим. Папа дав з цього монастиря принести ікону у Ватикан. І від того часу це зображення знаходиться якби в папської закристії. За всю новітню історію Спас Нерукотворний постійно зберігався у папській захристії Сикстинської капели. Реліквія покидала Ватикан тільки 5 разів. Окрім Сполучених Штатів та Англії, ікона 3 останні рази приїздила в Україну, зокрема була у Львові та Тернополі. Це, за словами єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії, надзвичайно важливо і значимо, особливо в сьогоднішніх умовах військових дій на сході країни. Я думаю, що в цьому трудному часі для України є важливо укріплення у вірі, надії, любові. Є важливо, щоб ми проголошували Слово Боже. І маємо також ці знаки Божої любові, як її присутність ліця Господнього. Під час архієрейського богослужіння всі присутні мали нагоду підійти до святині. Люди з молитвами та вірою раділи можливості доторкнутися до чудотворного образу. Знала, що буде чудотворна ікона, я була вже в Тернополі, дуже все прекрасно, я бажаю всім Божого благословення. Я знала, що вона буде, тому що ще минулого тижня сказала на службі, що цього тижня до Ужгорода привезуть нерукотворну ікону, і це дуже хороша подія для всієї України і для Ужгорода в цілому. Ікона нерукотворного образу Спасителя зібрала в головному греко-католицькому храмі Закарпаття десятки людей. Як можна побачити, люди готові стояти навіть на дворі, аби вклонитися святині. Ікона Спаса Нерукотворного перебуватиме на Закарпатті до 17 березня включно. Мукачівська греко-католицька єпархія запрошує всіх бажаючих відвідати храм, двері якого залишатимуться відчиненими цілодобово. Тож миру та добра на весь тиждень. Наступний – це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Випуски новин та програми шукайте на сайті mstudio.net.ua, на нашій сторінці у Facebook та в YouTube. Ну і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся. Все буде добре.